Доброго ранку. Усім привітання. З яким настроєм ви сьогодні встали з ложку? Я не устав, я ускочив, а ти, Настя? Ти молодчина, Лесик. Мені, відомо, не вельми хотілося з-під теплої ковдри виходити. Але я ж не можу підвести глядачів доброго ранка. А хто з наших сябров яще під ковдрою лежить? Виходьте, коли ласка. Все ровно ніхто не може оторвати голови від подушки. Ой. Ой, це одна знайома дівчинка у ложку лежить. Ой, а що зараз буде? Що буде? Треба її будить. Давайте разом будемо кричати. Прочинайся, Соня. 3, 4. Прочинайся, Соня! Не прочинається. Я не на другий блок перевернулася. Що робити? Треба тягнуть. Куди? Нікуди, а откуль. З ложка. Допомагайте нам. Уявите, что вы тягнете великую репу. Тягнем, подтягнем. Мацней, мацней. Ой, куди мене тягнуть? Ось яна наша Соня. Лесь розштурхали. Без допомоги глядачов мы б не справились. Вы перешкодили мне доглядеть самый цікавий сон. Это раз. А по-другое, коли вы будете солодко спать, я так само почну вас тягнуть за вуши. Мы на доброранок не спозняемся, правда, Насточка? Так, а во снейки я Соні за Сонім. Так, зараз покривджуся і з вами зовсім розмовляти не буду. Ви зрозуміли? Давайте не будем свариться, а лепше поглядим мультфильм. Не буду розмовляти, не буду сябравати, не буду. Что мы с Касей будем робить? Не ведаю. А вы что подкажете? О, чуєш? Глядачі підказують, що треба її назад у ложок покласти. Нехай сон глядить. Ось я ще. Я ж саме цікаве пропустить. Тоді треба їй настрой вернуть. Хто підкаже, як це зробити? Я ведаю. Ага. Давай. Ви чого? Мы хотели тебе за ушко до Соника отправить. Гэта яшчэ навошта? Каб ти веселіше стала. Ад Сонейка? Ну чому не? Якія образи у вас з'являються, коли ви про Соника говорите? Я одразу канікули уявляю. А я слона. А чому слона? Тому що слон живе у Африці. І що з того? А тое, що у Африці много Сонейка, і там вельми спекотно. У нас цікава гульня отримлюється. А ви якія літні малюнки уявляєте? Може, як і я, ролики? А чому ролики? Тому що на їх можна кататися тільки літом. По горбах снегу у їх не будеш подорожничать. А я уявляю лядяж. Соніка гриє, він поступово переутворається у ручай. Сябри, а у вас які малюнки від слова Соніка з'явилися? Може, намалюєте і відправите нам? Адрес пам'ятаєте? Ми нагадаємо. 220-114, город Минск, вулиця Макаенко, 9, програма «Доброранок». Чи можна скористатися електронним адресом dobroranak.tv@gmail.com. А ви зауважили саме головне? Що? Той, що у Касі настрой полепшився. Правильно! Яна не хоче ні з ким сваритися, ні на кого обуратися, а хоче з нами гуляти. Ну, правда, так і єсть. А я ведаю, чому у нашій Касі був такий дренний настрой. Чому? Тому що яна увечері поздно спать лягла. Так і було. А сьогодні й сон не поспіла доглядіти і не виспалася зовсім. Я вчора від мультика оторватися не могла. Парада от Доброранка. Усе мультики лепш глядеть раніцей. У Доброранку. А увечері можна поглядеть колиханку і одразу кластися спать. Тоді і усі сни доглядіть можна. І раніцей у чудовому настрої прочнуться. Все зрозуміло. А зараз давайте мультфільм глядеть. Я так люблю мультики, что могу глядеть их весь день. Это мы уже ведаем. Усі діти люблять мультфільми. А наша глядачка Сняжана Вабіщевич і її молодший братик Миколка з городського поселка Городища Барановицького району намалювали
твой любимый мультик. До речі, яны глядзяць яго ў добраранку. Усё пра Розі. У гэтай гісторыі усе героі цудоўныя сябры. Такія, як і мы з вами. А давайте свой мультфільм придумаем. А про кого ён будзе? Про вясёлых дзяўчынак. Не, лепш пра смелых хлопчыкаў. А можа і пра прыгожых дзяўчынак, і пра смелых хлопчукоў? Толькі трэба придумаць імёны для галоўных герояў. А я прапаную звярнуцца да нашых гледачоў. Дапамажыце нам прыдумаць цікавы сюжэт для мультфільма. І калі ласка, галоўную гераіню назовіце Кася. Ці Настя. Можна Кася. І ў мультику павінен быць самы разумны і адважны герой Лесік. Ось яшчэ. Ну все, давайте не будем подказывать нашим гледачам. Правильно, яны і самі ўсё ведаюць. Так што, сябры, фантазіруйце колькі заўгодна. І дасылайце нам лісты з вашымі сюжэтамі. А яшчэ лепш малюнкі. А па іх мы зробім сапраўдны мульцік. А хто хоча, можа злепіць галоўных герояў з пластыліна. Многіх мультгерояў якраз з пластыліну і ляпілі. Толькі давайте не будем зараз адказваць якіх. Сябры, калі ласка, самі падумайце і адкажыце. Можа, які-небудзь герой ваш любімы? Малюнкі, фота і свае лісты дасылайце нам. А самых лепшых аўтараў абавязкова будуць чакаць прызы ад нас і ад часопіса «Рюкзачок». А цяпер самы час зрабіць невялікі перапынак і паглядзець ранішні мультфільм. Ой, прапаную паглядзець яшчэ адзін мульцік. Думаю, бацькі нашых гледачоў будуць не вельмі задаволены. Чаму гэта? Таму што зараз усім дзецям трэба на заняткі збірацца. А з-за добраранка ў школу спазняцца мы ніяк не можам. Тады давайте пойдзем не проста ў падарожжа, а ў падарожжа за новымі ведамі. З задавальненнем. Тады трэба праверыць, ці ўсё мы паклалі ў свае заплечнікі. Добра нацягнуць на вушы шапкі і ўкруціцца ў шалікі. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку У нашым добраранку! Не праспіце.